Вівторок – традиційна чистка влади, і суддя Конституційного суду відстався Віктор Іванович Шишкін, і я, журналіст Володимир Тетерук. Вітаємо вас. Доброго дня, добрий день. Да, на жаль, у нас сумні події відбувалися в Сумі. Знову рашистська ця наволоч обстрілює, гинуть цивільні люди, гинуть діточки. Ми згадуємо тих людей, висловлюємо щире співчуття рідним і близьким тих, хто загинув, і, як то кажуть, царство небесне тим, хто залишив цей світ не зі своєї волі, а через рашистську цю нечисть. І хай Господь береже тих, хто вижив, і тих, хто бореться за своє життя. Дай Боже їм сили. Віктор Іванович, ці події, на жаль, вони супроводжували і будуть супроводжувати, знаючи, з ким ми маємо справу, ми маємо розуміти, що це буде постійно продовжуватися. І на цьому тлі ці переговори про мир, про пошук якихось компромісів, вони видаються доволі такими, знаєте, абстрактно підозрілими. Ви вже в минулій програмі ми торкалися цієї теми, де ви говорили, що перемир'я – це пастка для України. А от сьогодні хотілося поговорити про наше внутрішнє тло на переговорах. Я навіть не знаю, переговори щодо чого. Очевидно, спочатку замороження конфлікту, а потім пошуку миру, тобто воно складно. Ми по ходу важко сказати. Тут важко сказати, бо різні думки, це по-різному називається. Сторони дають різні варіанти, але є внутрішнє тло. І це тло дуже серйозно впливає на ці процеси. Ми їх для зручності будемо називати переговорними. Я, до речі, Віктору Івановичу, в одній з останніх програм ми згадували розкрадання цієї гуманітарної допомоги в Запоріжжі, коли вагонами крали. І там тоді була заступниця голови обласної військово-цивільної адміністрації, така собі Сніжана Некрасова. І от ви казали, що там же ніхто не покараний, де вони, що. Так я вам скажу, я знайшов Сніжану Некрасову, просто цікаво, як доля. На жаль, не в Лук'янівці, да? Ні. Не в Лук'янівці, ні. Але вона не втомилася від війни, не втомилася. Можна вивести на екран? От, до речі, дивіться, так ось Сніжана Некрасова, бачите, вона написала: «Не бійтеся мріяти». Фігурантка скандалу з розкрадання гуманітарки похизувалася відпочинком на Сейшелах. Злата Некрасова, яка є однією з фігуранток скандалу з розкрадання гуманітарної допомоги, зараз проживає в Австрії. Днями колишня посадовиця поділилася з підписниками кадрами відпочинку на Сейшельських островах, відомого місця для елітного відпочинку. Ось пряма мова Сніжани. «Хочу, щоб кожен з вас побачив цю красу». Бачите, от вона переживає, вона звертається до читачів. Вона хоче щиро, щоб ми всі побачили цю красу. «Я обов'язково напишу пост про цінову політику Сейшел. І повірте, ви будете здивовані. Тут можна відпочивати, починаючи з 200 євро на добу, закінчуючи 200 тисяч євро на добу. Дуже багато європейців приїжджають і живуть тут на 2000 євро 14 днів. Це харчування, проживання, дрібні витрати. Не бійтеся мріяти», підписала свої світлини Злата Некрасова. Для пляжного відпочинку екс-посадовиця обрала купальник «Шанель». Такий можна купити за ціною від 2,5 до 3 тисяч доларів. Та окуляри Cartier. Точну модель визначити не вдалося, але ціна на окуляри даного бренду починається від 1000 євро. Я вам скажу так, ось, заробила, бачите, на славу потрудився ти, хороший відпочинок получив. А ось, ви бачите, тут з президентом Зеленським, ось Сніжана Некрасова, ось вони в зелених цих камуфляжах, вони тут захищають батьківщину. І тут іще одна. Можна було б сказати, дідько з нею, але от такі пости і взагалі непокаране це зло, це плювок суспільству в обличчя, смачний такий плювок. Плювок від наших найвищих високопосадовців, найвищого рангу. Це плювок всім тим жертвам, яких ховають в Сумах, в Кривому Розі, всіх цих діточок. Тому що саме ці злодії,
які крали, наживалися на війні, вони не діяли одні, вони мали своїх покровителів, і покровителі залишаються при владі. І ці покровителі ведуть мирні переговори. А тепер найголовніше, як ви думаєте, спецслужби тих країн, які будуть долучені до переговорів, знають оцю історію, знають, хто за ким стоїть і чим вони. Вони будуть це використовувати для послаблення позицій України. Коротше, питань дуже багато, Віктору Івановичу. Ну, от слушні питання виникають, чи ні, чи це зовсім інше, це окрема тема, це от наші правоохоронці, ну вони розслідують, вони ж не можуть, знаєте, затримати просто так, вони ж мають доказову базу зібрати, а це все час, може роки, бо, знаєте, краще виправдати 100 злочинців, ніж одну невинну людину засудити, ну, можна ж так сказати? Але от переговори, і оце з'являється на наших переговорах. І ці от знімки. Ну, як воно? Що стосується гуманітарки, наприклад, раз ви зачепили, там все документально підтверджено. Я не знаю, які ще потрібно б нашим слідчим органам докази, крім того, що є. Я колись критикував тут, в цій аудиторії, Луценка, коли він пред'являв обвинувачення Януковичу за зраду Батьківщині. И там купа разных свідків, різні оценки, експертизи. Я говорю, зачем? Є один, который потом лише шеф РНБО Данілов, да, був, згадав якось. А харківські угоди, тобто харківська зрада, там не потрібно ніяких свідків. Там все. І мав він право чи не мав права підписувати харківські угоди? Да, не мав права. Читайте Конституцію, читайте документи. Що для цього потрібні роки, щоб довести вину Януковича в зраді Батьківщини хоча б по харківським угодам. Це 5-хвилинна робота. Взяв, проаналізував те, що в Конституції, то, що він підписав, маючи чи не маючи на це право. Ну і треба було і Литвина тоді сажати, тому що парламент проголосував ще, і Литвин ставив в порядок денний. И видите, наша влада замяла. Аналогично тут. Все говорят, вы говорите, надо собирать там купу доказів. Та ви розумієте, докази можна собирати. Це не я кажу, це так слідчі скажуть. Вже 3 роки вони збирають. Два роки збирають. Більше, ніж 2 тижні нічого було збирати ті докази. А за тяжкістю злочину і знущання над моралью суспільства, одразу треба було кайданки в Лук'яновку, а не на Сейшельські острова. Іншого питання нема. Значить, я розумію, є питання пов'язані зі складними оціночними категоріями, з експертизами. Значить, тут документалістика, обикновенна. Але мені ще ж наші правоохоронці весь час чогось мало звертають на так званий суб'єктивний элемент. Субъект, объект, субъективная, объективная сторона. Субъективная сторона. Я не знаю, що складала вартості, з чого складалась вартість тієї гуманітарної допомоги, яка була розкрадена в Запоріжжі. Скоріше, там була, мабуть, іностранна гуманітарна допомога, але була і наша. Где наши бабці со своей пенсии в 2,5, в 3 тысячи гривен выдавали по десятки, по сотни на ту гуманитарку. А вот эта сволота, беря участь в розкраданні, забрав в эту копейку у нашей бабці, відпочиває на Сейшелах, еще розказує, як там хорошо. Мне весь час, ми будемо на цю тему пізніше говорити, мне весь час тягнет створити так звану білу стрілу і іменем народу, іменем справедливості від народу. Вот это вот все просто уничтожать, знешкоджувати. Без всякого вот этого офіційного, продажного сегодня в переважной більшості нашего суду. Так как они выпускали из-под варты тех, кто расстреливал Майдан, і інші
А в тот час Червинского сажают. Сажают этого с Харькова, который раздавал зброю. Дудин, здається. Дудин. Да, Дудин. Значить, все. Я не хочу зараз акцентувати увагу на цій гідотній темі, на цій гідоті. Це дійсно відповідальність і моральна, і адміністративна. Ну, адміністративна мається політично-управлінська відповідальність нашої влади, тому що вона фактично своїми діями спонукає і інших до подібних злочинів. Тому що безкарність домінує. Це ми можемо говорити, що нам огидно торкатися цієї гидотної теми, але, на жаль, цією гидотною темою, цією гидотою просякнута вся верхівка нашої влади, про що говорить безкарність таких осіб. А тепер дивіться. Я мав на увазі сьогодні. У нас є ще питання. Але ми сьогодні торкаємося питання переговорів. От виходить Зеленський і наша верхівка на тій позиції. Але ж спецслужби, ви тривалий час в політиці і розумієте чудово, да? Що довідки всі дають, матеріал набирають на всіх, компромат мають на всіх. От з таким мішком їде Зеленський, мішком от такого щастя, або Єрмак, і кажуть, ви знаєте, ми хочемо дуже в НАТО, ми європейці, ми в Європу йдемо. А ті слухають, знаєте, так кажуть, good, yes, Europe, да, все буде Europe. Це ж больові точки. Треба бути ідіотом, щоб не скористатися, щоб на них не тиснути, для того, щоб отримувати преференції для своєї країни, а не для України. Тобто немає у вас відчуття, що саме оці особи, безкарність цих осіб, їх покровительство владою призводить до втрати державного суверенітету України через послаблення наших позицій на переговорах? Звичайно, я зовсім тут не хочу бути адвокатом різних там Трампів, ще когось. Значить, але наша влада в такий спосіб дає їм, я не знаю, але козиря. Рівень козирей вже інший. 6, 8, 10, але козиря дає для так званого переговорного процесу. Они же говорят, вибачайте, а з ким ми тут маємо справу? Вот это вот конгресменка українського походження Спарт. До неї можна по-різному відноситися. От за тою фразу, тому, що Україна повинна здати свої території, звичайно, ніж плінтуса, як у нас в Одесі кажуть, ніж ватерлінії, вона до мене тут. Але коли вона говорить, що а Сполучені Штати вам дали гроші, дали. А тепер звіт від вас, куди пішли ці гроші, що на них було придбано. Тобто вона просить моніторинг зробити той фінансової допомоги. Що вона тут не права? Абсолютно права. Абсолютно права. Абсолютно права. Будь-хто банк вам дає, наприклад, гроші. Але він дає не просто вам гроші, він завжди в банку говорять, на що ви берете цей кредит. На що? Значить, ви цей кредит берете для того, щоб на Сейшели їздити? Чи ви цей кредит берете для того, щоб організувати якусь бізнесову структуру, наприклад, по виготовленню піци, або виготовленню медичних препаратів, які потрібні сьогодні на фронті, обезболюючі. Значить, вони ж будуть у вас просити звіт. Куди ви ж пішли ці гроші? Вони можуть це робити, банки? Можуть. Так а чому в данном конкретной ситуации американские финансовые структуры, они то выступали в роли банка, что они дают нам гроши на щось. А тепер скажіть, де вони ці гроші? Тому в цьому конкретній ситуації там можна наїжджати по різним аспектам, на Спарт і прочее, но в цій конкретній вимогі 100% вона права. Тому органи, які ведуть нібито переговори, то, що вони ідіотизмом займаються, то, що це надувательство, а не переговори, це інше питання. Але коли вони приїжджають на переговори, з ким ми там будемо вести? Этот вкрав стільки, цей вкрав стільки, цей. Це не дали ход розслідуванню таких-то сволок. А не дали через те, що
Віктор Іванович, дивіться, це ж ця мадемуазель, це ж заступник голови військово-цивільної адміністрації області. Це високопосадовець з допуском до державної таємниці і так далі. Тобто це вже прямий вихід на вище керівництво країни. Тепер ставить собі питання спецслужба Західної України. Так, якщо її не беруть, значить там в темі і в долі люди найвищого рівня. Якщо вони копають, проведуть її рахунки, а вони відстежать це все легко, вони ж, я ж природа, вони не значить, що вони прийдуть і почнуть про це говорити. Вони собі так вузлики на пам'ять поставили, а потім про ці рідкоземельні матеріали, метали почнуть говорити і казати, ну ви ж розумієте. Владимир там Владимирович, давайте згадаємо. Значить, відповідальність повинні завжди нести не лише ті, які вчинили, як вона, а ті, які поставили її. Ось вона з президентом, ось бачите. Ну, ось, які її поставили поставили на цю посаду, вони також несуть. Ми вже тут говорили в цій аудиторії, мне хтось скаже, що ти займаєшся комуністичною пропагандою. Я не займаюся комуністичною пропагандою, тому що мене самого в 90-му році за щось виключили з Компартії. Ну, явно не за хабар, за політику. Але... На Сейшели не їздив. Да, але згадайте ті настанови, ту методологію, яка там була застосована, я вважаю, вона правильна. Якщо виключали кого-то із Компартії, ну, особливо переважно за кримінальний злочин, да, тут же на ковер витягували тих, які рекомендували цю особу як кандидата в КПРС для прийняття її. І ці особи також несли відповідальність. Інше питання, що там їх не виганяли з Компартії, але отримати догану, або навіть сувору догану можна було занесенням в особливу справу. Тобто, значить, відповідальність полягала і на тих так званих поручителей. А де у нас відповідальність? Хоч раз хто-то, якщо самих виконавців злочинних дій не притягують до відповідальності. А ви слышали, щоб колись взагалі поставили питання про притягнення до відповідальності, значить, тих, які їх рекомендували. Взагалі, я маю на увазі не то, що органи правоохоронні, а взагалі суспільство. Багато говорило о том, що ну давайте цю сволоту ну, хоча б притягнемо до політичної відповідальності, не будемо її більше выбирать в парламент, умовно, я как говорю. Хоча б такой вид відповідальності ставився суспільством, ми говоримо, у нас суспільство нібито розвитое, воно ставилось суспільством. Боляче речі ви говорите, і дуже слушні, дуже слушні. Чому в той Компартії ставили таке питання, так, а сьогодні нібито демократично розвинуте суспільство не ставить таких питань. Абсолютно. Крім того, що ми вот тут вот про це говоримо уже раз 5-й чи 6-й за наші останні 3 роки наших передач. Віктор Іванович, ну а взагалі вся ця тема з цими переговорами, от власне нічого не зрозуміло. Всі дають якісь витоки, причому ці витоки буцімто з достовірних джерел, але ми розуміємо ціну цим достовірним джерелам. От ніхто толком нічого не знає, а якийсь процес іде. Це нормально, бо багато секретної, якоїсь чутливої інформації. Чи все ж таки ненормально, тому що суспільство опиняється в заручниках невідомо чого. Крім ідіотських заяв там Трампа, його оточення, цього Вітькова, як його називають. Ненормально. Справа в тому, що коли мова йде про переговори, якісь, не будемо говорити, це політичний аспект. От нам чомусь любят все потрепаться по военному аспекту. Мы уже здесь критиковали шефа нашей разведки, ГУРа. Значит, за то, что там Магура не успела утоповить кого-то, уже бегут на экран рассказать. Тут не успели лазер какой-то выработать, уже бегут всем рассказывать.
Там починається нібито підготовка операції в 23-му році прориву на Запорізькому фронті. Там же каву п'ють. в Целый Криму. день нам рассказывают вот эти вот идиоты в журналистской одежде, які сидели на этом, как она, марафон этот, телемарафон, рассказывают, где мы будем наступать. Ну вы что там, вообще вальтанулись в ваших, во всех этих самых, что в разведке, что в масс-медиях и прочее. Вы же выдаете державную информацию. Хотел бы я бы бачити, як при подготовке разгрома немцев под Сталинградом, когда готовался котел, операция там чи Уран, чи Марс, я уже забыл, называлась. И до цього би виступив Совінфо і розказав, що через тиждень ми почнемо цю операцію. По таких напрямках ми вже сконцентрувалися отут і підемо. Как в спогадах Жукова, где готовился прорыв, он сказал, на местах обороны, где стояли румынские, итальянские войска, он там открыто сказал, які не відрізнялися високою боєздатністю по відношенню до вермахта. То есть он ну, так вот низко опустил этих союзников пана Гитлера. Значит, а вы сказали, вот мы будем наступать там, где стоят румынские, итальянские войска, с півдня будем наступать тут, соединимся там в районе Калача, знаешь, як бы это звучало? А чему мы сегодня занимаемся этой херней, обачаюсь, вот этот наш генеральный штаб, это наша розвідка, чого ви не верзете раз те, що повинно бути державною таємницею? Про це можна буде говорити лише після перемоги. Ну, а коли мова йде про політичні дискусії, про вибори, що ми там збираємося здавати? 3 області, 5 областей, всю Україну? Мовчок. Так якраз, коли мова йде про політику, треба ділитися з народом. Тому що здача, не здача території – це право суверена. А у нас сувереном є хто? Народ. Так написано в 5 статье Конституции. И тут они все вот там вот нібито это засекречено, нібито тут. А чого ж ви не секретите наші всі атаки і розробки? Там ви не секретите, а тут ви секретите. Це є око-замилування, це намагання заспокоїти людину, відвести їх зусилля. Це є інформаційний удар проти самого українського народу. Да, український народ, особливо в зоні близькій до фронту, де щоденно йдуть масові обстріли, мабуть, втомився, тому що гинуть. Значить, а ви хочете йому, так сказати, нібито дати надіжду? Мені дзвонять родичі моєї дружини з Кіровограда. Ой, як тепер вот добре, там перемир'я скоро буде, ми як відпочинемо, це після атаки на Кіровоград, яке було, пам'ятаєте, тижня 2-3 тому така мощняцька атака була на Кіровоград. Я говорю, забудьте про ці ілюзії. Ну, хотя бы вы инколи наши говорят, путинская команда говорит, значит, мініморо. Це 4 області сьогодні, тому що Путін захлебнулся. Ему нужно перемирие, мы уже минулого разу казали. Перемирие потрібно для того, щоб сьогодні поновити свій військовий потенціал, який, вибачайте, обвалився також. Ему нужно перебудовывать оборону. Мы ничего не перебудовываем, а он перебудовывает и активно. Средний – это маленька Україна без моря, тобто Нова Білорусія, з виходом через Херсон, Миколаїв, Одесу, на мой Тирасполь и на Молдову. Это средняя. И стратегия, головная стратегия Путина, это головная стратегия была Российской империи, згадайте, всі її конфлікти, починаючи від Петра І і закінчуючи, здається, на той період Олександр III чи Миколай II, коли русско-турецька війна з звільненням була Болгарії. В цей весь період, майже 200 років, весь час російська експансія просувалася проти Османської імперії. Яка була доктрина? Дарданели і Босфор. Звільнення Константинополя.
Ну, вихід в Середземне Все. Да, до И морів. они поэтапно реализуют. Гадайте, теперь это все переходим на Путина. Украины нема. Украинская нация это ничто. Это все відгалуження, какой-то там полуетнос, недоделанный етнос, ще якась, великого руського світу или міру. Угу. Все. Тобто у них чітко стоїть завдання. Але ж давайте ще далі історію. А Сталін це завдання використовував аж до Берліна і до Відня. Австрія то була окупована половина радянськими військами, Німеччина 1/3 окупована радянськими військами, Балкани всі, Югославія, Румунія не встигли зайти в Грецію. Це ж все було. І я скільки разів казав, і видимо, недоделанным дипломатам европейских тут сидящих, читайте уважно и вдумайтесь в гимн рабоче-селянской Червоной армии, написанный в 19-м, здається, чи там 18-му. От тайги до британских морей Красная армия всех сильней. Британских, тобто Ла-Манш. І ви тут кожний раз там вам кидают вот перемирие. Да не будет никакого перемирия. Перемирие – это відпочинок для переформатування військ. І наступної фази страшної, ще більш страшної війни. От і все. Віктор Іванович, ви просто чітко, логічно пояснили, чому перемир'я – це омана, і тому на нього не просто не можна вестися. І ми от просто сказали про внутрішній оцей чинник, один з фрагментів, коли високопосадовці, які просто грабують країну, високопосадовці, у яких рахунки в офшорах, а високопосадовці, які власні інтереси ставлять вище, ніж державні інтереси, ніж інтереси нашої країни. Це один аспект, оця внутрішня страшна корупція, це казнократство, цей непотизм, який культивується. Там же одні родичі, куми, свати, брати, скрізь один свій до свого по своє, так би мовити, тільки в такому, знаєте, в збоченому вигляді. А тепер давайте повернемося от до Сум. До фази перемир'я. Да. Фаза перемир'я. Значить, якщо ми минулого разу казали, якщо перемир'я, то це припинення будь-яких військових конфліктних, військових дій або атак і проче. І я минулого разу наводив приклад закінчення Першої світової війни, що було оголошено на Західному фронті перемир'я в листопаді 18-го року, прекратили військові дії, а потім перейшли до формування миру. Так. Який був підписаний коли? В 19-му році. Перемир'я в 18-му, мир в 19-му. За цей період ніяких боїв не було, ніхто не стріляв. Ні англійці з французами, ні німці не стріляли. Ось тло, от Суми, останній обстріл, ось ми бачимо, просто міський транспорт розбитий, загиблі люди. Під час перемир'я. Під час перемир'я. Але, от розумієте, я хотілося б сказати ще один момент. Крім цієї корупції, крім продажності, яка вразила, як отой СНІД, як сифіліс, оцю нашу владу, другий момент, ми вже згадали про наших людей, які обирають цю владу на демократичних виборах, які йдуть і все одно, незважаючи ні на що обирають. І тепер от ще цікавий момент про цих людей. Дивіться, це була вербна неділя. І в цей же день поруч багато сумчан йшло з вербою святити вербу в церкву, в храми, які належать так званій Українській православній церкві Московського патріархату. Тобто, про що йдеться? Ці сумчани, от в одному місці живуть з цими, хто загинув, ідуть, купують свічку, купують там хрестик, купують хтось там просфору, кладуть гроші. Ці гроші йдуть потім в Москву до патріарха Кирила, який освятив ту зброю, якою вбили оцих сумчан. І потім з Москви ці гроші йдуть на випуск новою зброєю,
потім Кирил і поплічники його з цих московських храмів. Значить, ну, ці, може, бояться, то не роблять цього, але їх душпастер Кирил освячує цю зброю, вона летить і вбиває. От як з цим бути? Вот это самое болючее. Я скільки раз намагався звертатися до наших людей, до народу. Я бачив вот этих бабок непонятных, которые ходили тут с этими самыми, разом с москальскими попами. Может, у них внуки уже також загинули, а они ходят с ними от москальских пуль. А тепер ви, люди, я до вас звертаюся. Ну, на превеликий жаль, наша програма не может охопить всі 20 мільйонів сьогоднішнього наших телеглядачів. У нас маленька аудиторія. Ну скільки можна бути тупими? Я не знаю, як це назвати. Ображайтесь на мене, як хотите. Ну, ви скажете, по-перше, удар пришелся катастрофичный такой, серьезный удар. Хотя на ударов нас хватает, и купа людей гинет. Значит, и в Краматорске тогда на вокзал попало, и Кривий Ріг дитячу. Недавно, я вже там багато попадало. Але виходить цей поп, який фактично сатана, освятую, розказує про православну релігію. Православная свято-вербная неделя. Люди идут до церкви. И тут же москальская ракета, освячена Кириллом, это убивает. Куди ви йдете? Кому ви даєте гроші? Значить, ну ми статистику ще подивимося. Давайте. Це ж відбувається в переважній більшості в Східній і Центральній Україні. Давайте згадаємо мою Одесу. Перший прильот по, ну, будемо говорити, по містам, за які відповідають священнослужителі. 16-я станція Большого Фонтана, дача Ковалевського, там є монастир, значить, розгалужений, в якому депутат першого скликання від Вінницької області, до речі, Агафангел, да, руководит. Агафангел, московський патріархат. Туда попадает ракета в казарму, буду я так называть, не буду говорить, где не ченцы, а эти, как они? Семинаристы. Семинаристы. 2 семинариста загинуло. Я не знаю, скільки там було поранено. Це 22-й рік літа. Що потім, здається, в минулому, 24-му чи 23-му році, собор. Є в Одесі поряд Дерибасовська, Преображенська сьогоднішня, бивша совєтська армія, вулиця. Там є огромний такий, ну не парк, а большой сквер. Він соборкою називався ще в ті часи, в радянські. Чому? Там стояв дійсно Великий собор, який взорвали большевики в боротьбі в атеїстичному своєму угарі. Да. Одесіти збирали по гривні, по 10 гривнів на відновлення, відновили. Попадає москальська ракета. Да, ну вони відновили, давайте скажемо, вони відновили церкву під Московський патріархат. Ну, і в цей Московський патріархат влітає московицька ракета. И одесситы продолжают ходить в москальскую церковь. Я не розумію, що з вашими мізками. Ні, ну вони кажуть, ми йдемо до Бога, це церква канонічна. Слухайте, ви розумні люди, ми зараз переконуємо весь світ, що у нас повно 800 університетів. Так якщо не з бумажкою, дипломом, а заявіть про себе як людину з вищою освітою, то прочитайте про історію московицької цієї церкви. Звідкіля взявся Московська патріархія, звідкиля взялася до того Московська митрополія, коли була Київська. Прочитайте і включіть просто критичне мислення. Ви зрозумієте, ніяка це не канонічна церква. Це ще елементарні речі на поверхні. Це один питання, а інше питання. Найвищий ієрарх в православній, в християнській православній церкві – це хто? Константинопольський патріарх, так? Вот то, що він освятив, воно вже канонічне. Що українська церква не канонічна, якщо я освятив найвищий ієрарх. От Папа Римський освячує відповідно, от вони ж не дали патріаршества Української греко-католицької церкви. Хоча майже куди там возвели, якого, господи, заступник був у Шептицького і сидів далеко, наш этот, глава Гремо-католицькой церкви, его Радянский Союз выпустил, склероз у меня уже, значит, он же ездил тогда в Рим,
значит, и думал, что будет патриаршество. Ну, в Сибири он был... Иосиф Иосиф Слепый, да, Иосиф Слепый. Не дали же ему, не осветили, значит, вот. А якщо би освітив, то було би, вибачаюсь, вот это вот найвищий, так, як польська церква, як там австрійська, чи ще якась церква. Аналогічно освячення відбувається від вибачаюсь, від Константинопольського патріарха. У нас освячена православная церковь Украины Константинопольским патриархом? Освячена. Да какая же она не каноничная? Ви що, кому ж ви поклоняєтесь? Це один момент. Але є інший момент. Питання в іншому. Сьогодні всі ці структури є ворожими до українського не лише держави, а до українського народу. Тому що стоїть завдання знищити народ, не лише українську державу, а український народ. Навіть сьогодні Путін пішов далі за Гітлера. Гітлер говорив про унтерменш. Він не говорив, що треба на так званих східних територіях, які вони окупують, знищити ті народи. Зробити із них рабов, щоб наработали на німців. Да, це було. А це і ставить завдання знищення українства як явища. То так порівняйте Гітлера і Путіна. І флагманом тут іде так звана Українська Православна Церква Московського Патріархату. Насправді це філія Московської церкви, яка має підготувати тут ґрунт для повністю знищення українців. І тепер ми повертаємося до Сум. Дивіться, ось у нас дані. Значить, Українська Православна Церква, Московський Патріархат по Сумах, по Сумській області. На сьогоднішній день. Да. Єпархіальний центр Суми, Кафедральний собор Спасо-Преображенський, Покровський. Так, парафій 193, монастирів 2. Тобто 193 парафії. Сумська область. Тільки Сумська область. І 2 монастирі, які ведуть, які розділяють позицію патріарха Кирила, який освячує знаряддя вбивства українців і заперечує існування українців. В воєнній термінології монастир – це база. База, да. Тепер ми по Православній церкві України. Українська, тобто Православна церква України, наша церква, Суми, значить, от по Сумській області, 183 парафії станом на 31 рік. Тобто Української Православної церкви України на 10 парафій менше в Сумській області, ніж Московської цієї церкви. На 10 менше. Це 3 роки війни, і жодного монастиря. Православна церква України не має жодного монастиря, на відміну від Московицької церкви. Розумієте? А чому вони існують? Чому існує 193 парафії? Тому що туди ходять люди, сумчани, несуть туди гроші, я вже казав, зокрема і ті гроші, які потім йдуть на виробництво зброї, якою вбивають цих сумчан. Я тут привод трохи, тому що продовжимо про всю Україну. Виходить так, одною рукою здають гроші на виробництво ракет Московському патріархату, а другой несут потом квиты на месте загиблих, іграшки на місце ведмедиків, тому що це не відрізняє від Дніпропетровської області, того же Кривого Рогу, де москальська ракета в дитячу площадку всадила. Ви потім носите мишки, плюшки, що там, зайчики, значить, на могилу загиблих дітей. І паралельно ходите в москальську церковь. Я взагалі з логікою не розуміюся з такою логікою. Я, до речі, от про монастирі, ви сказали, як бази. Так, москальські церкви і використовують монастирі як бази. Ви згадайте, як з 14-го року, де бойовики ховалися? Переховувалися в монастирях. Де озброєння, куди таскали? В монастирі і так далі. А тепер давайте цікаво подивимося статистику по монастирях. Я прошу, по всій Україні. По всій Україні. По всій Україні. Виведіть, будь ласка. Зараз ми подивимося. Дуже цікаво. Ось. Значить, ми бачимо, це Московицька Українська Православна Церква. Тут дані 2021 рік. Ось Гундяївська церква.
нараховується 260 монастирів, у яких є 4630 ченців. На 82 більше, ніж торік. Тобто до повномасштабної війни, а вже з 2014 року йде війна, збільшується постійно кількість ченців московицької, ну так званої цієї української Агентура, православної церкви. Да, агентури. Тепер дивимося по православній церкві Україні. Нашій церкві монастирів 79. Тобто, якщо ми порівняємо, то бази, оплоти українства в 3,5 рази менше, ніж оцих баз, оплотів москальської церкви, оцих прибічників руського міра. Інтервентів, коротше. Інтервентів. Це розумієте, це на 12-му році війни і на 4-му році повномасштабної війни. Ми маємо просто розуміти, наскільки цей руський мір, наскільки цей російський шовінізм, російське антиукраїнство глибоко вкорінено. Віктор Іванович, і тут можна сказати Богу Богові, кесарю кесареві, але це омана, тому що ми знаємо, що за московською, за так званою Російською православною церквою, філією якої є оця українська так звана православна церква, стоїть ФСБ, стоїть Кремль і вся військово-промислова машина так званої цієї Російської Федерації. То з огляду на це ми маємо зараз підняти активне питання про активну участь держави в підтримці Православної церкви України, в підтримці, в роботі наших спецслужб на результат. Тому що там у цих монастирях, цих розсадниках руського міра, там крім літератури дуже багато чого можна знайти цікавого. Там почистити ті, де переховувалися бойовики надто, там дуже багато буде цікаво. От тут роль держави. Чи не чіпати, бо нас, знаєте, Захід не зрозуміє. Скаже, що ми на свободу совісті. Та мене вже Захід до лампочки в цьому плані, тому що Захід, західні діти, західні жінки нікуди не тікали. І вони не гинуть під ракетами москальськими. Вони не гинуть під освяченими ієрархами, церковними ієрархами ракети. А наші гинуть. І тому, що скажуть вот те вот ледачий Захід, мені сьогодні до лампочки. Мені не до лампочки наші люди, наші діти. Не до лампочки наше виховання. Подивіться в школі. У нас же не належну історію ніхто не придає. Ніхто не говорить про церковну історію. Подивіться оці от прояви вот этих малолетних промоскальских шовинистов уже выползают, змееныши. Значить, тут у нас в тилу. Тому, вибачайте, більше, ніж рішуче говорить про це, про московську церкву, значить, як антиукраїнську, антидержавну, окупаційну, по-іншому ми говорити не можемо. Тепер, щодо присловия Богу Богову, кесарю кесарю. Не знаю, як там в католицизмі, я небольшой фахівець взагалі в галузі релігії, але що стосується православ'я, з переходом його, да, в принципі, в Візантії так було, а з переходом потім до Московії, це не працює, це присловие. Згадайте, Петр I, Іван Грозний і інші, то, що створювали Московію. Це ж одне і те ж. Для них що кесарь, що Бог – це одне і те ж. У них не поділяється. Що утворював Петр? Синод. Патріарші розпустили, а Синод, значить, інше. Аналогічно потім це перейняла на себе і большевицька влада, коли реанімували церкву. Они одне і те ж, на відміну, я говорю, не буду сьогодні аналізувати католицизм, не буду аналізувати протестантизм, як ветві в християнстві, а тільки лише візьмемо православ'я. Тому вот это Богу Богову, кесарю кесаря не для московського імперіалізму. Ви нагадали про цей священний синод. Да, і представника держави в цьому. Оберпрокурор синода. Да. Але
Ще цікаво, його ж називали Петр Антихрист, цього видатного реформатора. Настоящий віруючий, його називали Петр Антихрист. Да. Так Старовіри. Це я вже так не можу втриматися. Він взагалі створив ще й пародію, він створив цей синод, а паралельно називав «Всєдурніший, всєп'яніший синод». Він його назвав, це своїх дружбанів, там вони збиралися, і вони просто напивалися і влаштовували оргії. І це називали вони «Всєдурніший, всєп'яніший синод». Це, до речі, просто про ставлення їхніх ієрархів до церкви і про те, що там зв'язку з Богом у московитів там ніякого нема. Там зв'язок з імперією, з шовінізмом, з таратом, самодержавством, самодурством і так далі. Нам це треба просто знати для того, щоб випрацьовувати свої дії по відношенню до них. Іншомислія залишилося за тим, що називалися старовіри. Яке, да, значит, когда вот эти вот говорят там, ви там антихристи, тому що ви переворот там зробили, ви сепаратисти, вибачайте. Якраз Петр І був сепаратистом разом з тою шайкою, яка була синодом. Тому що якщо йти в глибину, то і йти туди, от, до Візантії, то це старовіри, вони набагато ближчі до православного християнства, а їх знешкоджували, і царизм знешкоджував, і большевизм знешкоджував. Ну, Олексія Толстого Петр І, хто у нас, молодь особливо не читала, тому що не читають, там же чітко, хоча б Олексій показав, як боротьба петровських гвардейців йшла зі старовірами. Ну і вона тривала, вона що ж почала при Олексії Михайловичі Тишайшем. Ну, кому цікаво, можете прочитати ще «Житіє протопопа Аввакума», там багато про це. Сурікова можна згадати картину відому «Бояриня Морозова». «Бояриня Морозова», да. На жаль, у нас просто час програми добігає до кінця. Я на завершення, Віктор Іванович, ми тут торкнулися монастирів. Україна унікальна країна, вона має найбільшу кількість лавр серед держав, серед країн всього православного світу. У нас 4 лаври, а з них одна тільки лавра греко-католицька, а решта 3 Московського патріархату. І ні одної православної церкви. І жодної православної церкви України. Тобто Києво-Печерська – Московський патріархат, Почаївська – Московський патріархат, Святогірська – Московський патріархат. І тільки Унівська – греко-католицька. Для порівняння, щоб ви зрозуміли, в так званій цій Російській Федерації, оця гігантська територія, там всього 2 лаври. Це Троїця Сергієва в Московській області і Олександра Невська в Санкт-Петербурзі. Тому вони будуть битися за лаври. Лавра – це виключно може бути тільки чоловічий монастир. Це не просто оплот православ'я, це й потужна історично-релігійні центри, за які московити будуть дуже серйозно битися. І нам на сьогоднішній день треба ставити врешті рубо питання про звільнення українських святинь, українських лавр від антиукраїнських сил, які там осіли. Скільки намагаються виселити оцих попів московських з Києво-Печерської лаври? 0 результатів. Навіть не роблять спробу з Почаївської лаври. Ну, хай Святогірська там вже на окупованій території, там складно. Але тут, в Тернопільській області, Почаївська лавра. В Києві, в серці України, Києво-Печерська лавра. Доки ми можемо терпіти всю ворожу агентуру, ці центри, ці розсадники московицтва і ці акумулятори, бо не забуваємо, що Московська церква, вона пов'язана ще й тіньовими, дуже серйозно фінансовими, контрабандами, цими кримінальними зв'язками. Скільки ми будемо терпіти ще оці центри, через які, знову ми вже казали, йдуть оці гроші йдуть на Москву, потім ці гроші Кирил ділиться з Путлером, пускаються на ВПК і летять ракети. Ну, от що це? Знову риторичне питання. Крім риторичного інше, я просто цю глупость від нашої влади і глупость від нашого народу, який є носієм суверенітету,
Я осязати це не можу. Охопити мені мізків не І вистачає. я розумію, що дуже багато кришувальників московських попів сидять в парламенті, сидять в Кабміні, сидять в інших органах влади. Вони зараз так принишкли. Офіційно вони мовчать. Але в тіньовому я розумію, що вони встромляють ці палки в колеса, щоб не дати все ж таки очиститись Україні від цього московського попівства. Вони це роблять. Але чи могли б вони це робити так зухвало, хоч і так принишкло, але так вперто, якби не була оця підтримка оцих людей, які йдуть і цю світочку, Так, і цю звичайно. хусткою замотають. Звичайно. Я до Бога йду, от он канонічний, там оце. І ти думаєш, холера. І як оце Скільки ще розірвана ракет, дитинка оцією ракетою, а ця істота йде туди і підтримує. І звичайно, що на таких будуть грати ці політики. І вони це враховують, і вони принишкли, але знають, що це їхній буде електорат. Я ставлю питання на іншому. Скільки ще ракет має прилетіти на ваші дурні голови, щоб вот это выбить этот российский или русский мир и вот этот москальский патриархат? Скажите, скільки ще ракет має прилетіти на ваші голови? Я думаю, що на цьому риторичному запитанні ми будемо завершувати нашу програму, а кожен хай дасть свою відповідь на це питання. Віктору Івановичу, дякую вам за участь у програмі. Нагадаю, це був суддя Конституційного суду у відставці Віктор Іванович Шишкін у програмі «Чистка влади», яку вів я, журналіст Володимир Тетерук. Тримаймося, думаймо, давайте не боятися приймати рішення, навіть якими складними вони б не були. Йдемо вперед, йдемо до перемоги з гарячим серцем, холодним розумом, і хай нам на цьому шляху завжди щастить.